У повну бойову готовність приведені війська Південного та Центрального округів Росії. На кордоні з Україною розпочалися чергові військові навчання. Українці нарахували там 8,5 тисяч російських армійців та майже 1000 одиниць військової техніки. За оперативною інформацією, сьогодні вранці у безпосередній близькості до контрольованої Україною території окупанти розгорнули в бойові порядки реактивні системи залпового вогню «Град» новітнього зразка на базі машини «КамАЗ» та самохідні артилерійські установки. З метою прикриття цього посиленого групування росіяни виставили димову завісу.